Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. На вулиці Бережанська у Тернополі зрізають дерева, щоб створити екопарковку. Розгляд справи вчителів Тернопільської школи мистецтв перенесли. Сьогодні у Тернополі члени громадської організації «Вільні люди» пікетували обласну прокуратуру щодо розслідування кримінальної справи проти Віктора Медведчука. Національна жіноча збірна України з футболу перемогла у кваліфікаційному матчі Кубку світу 2019. Близько 20 жителів будинку на вулиці Бережанська, 7 у Тернополі, сьогодні протестували проти вирубки дерев за їхнім помешканням, де облаштовують екопарковку. Проект розробили у липні цього року, затвердили 2 серпня, розповів начальник підприємства «Фаворит-2», яке обслуговує цей будинок. За його словами, проект екопарковки у 2016 році зініціювали мешканці Бережанської, 7 у яких є авто. Деталі у сюжеті Світлани Шумної. Ми зараз на Бережанській, 7. Тут біля будинку розпочали будівництво екопарковки. За цю екопарковку, що в суботу проголосувало 75 жителів будинку, 45. Вчора і сьогодні майже 20 з них, з тих, що були за, протестують, бо вони не очікували, що вирубають стільки дерев. Вже вирубали 7 великих і 2 менших дерева. Треба зробити, було зібрати людей і пояснити людям. Люди добрі, ми робимо парковку тільки для вас. Послухайте мене, щоб зібрати людей тільки для вас. На неодноразові звернення мешканців, які зверталися і на адресу в наше підприємство, і на адресу нашого управління, і в міську раду на прямий ефір до голови, щоб їм допомогти вирішити питання розширення двору, так як нема де паркувати автомобілів, а будинок вже старої забудови і колись так будували. Тому вирішили побудувати екопарковку рядом з будинком, не на прибудинковій території. Ми самі писали, тут було болото вічно, і казали, зроблять нам екопарковку. Але ми думали, що зроблять трошки якийсь кусочок, якогось гравію, якогось ще щось. А подивіться, скільки дерев вирізали. 52 метри на такий будинок. Ольга Рудакова проживає на вулиці Бережанській, 7, понад 50 років. Жінка сама садила дерева, які зараз вирубують, розчищаючи місце для екопарковки. Кого мені питати? Воно буде отак вийти, так? Вирубка коло моєго будинку дерев, які садила. Я в 67-му році заселилася в цей будинок. І бачите, таке варварство. Я передзвонила, я шукала допомоги. Більшість жителів будинку висловилися за будівництво екопарковки. Та вони, розповідає Ірина Герман, не були попереджені про її розміри та вирубку такої кількості дерев. Це було сказано, що це буде парковка, екопарковка з вирубкою 2, максимум 3 дерев. Це все. А це, що вони вчора повалили 10 дерев, це не було ніхто повідомлений про це. І хочу ще зрізати 8 дерев, бо тому що їм, я не знаю, для чого вони це роблять, це не був ніхто, люди цього не знають, і про це ніхто не був повідомлений. Підписи збиралися, але з відомом про те, що це буде зроблено 2, максимум 3 дерева. Це управління житлово-комунального господарства міста. Тут у липні цього року розробляли проект екостоянки на вулиці Бережанська, 7. Затвердили його 2 серпня. Заступник начальника відділу експлуатації та ремонту житлового фонду міста В'ячеслав Мокляк розповів, що у цей період до нього ніхто з жителів цього будинку не звертався, щоб ознайомитися зі змістом проекту. За його словами, у документі було позначено довжину екостоянки 52,5 метри та кількість дерев, які підлягають вирубці – 13. Була можливість з врахуванням десь мешканців, з врахуванням думки депутата розробити проєктну документацію на влаштування екопарковки в межах існуючої під'їзної дороги до будинку. Вона розрахована була на сьогоднішній день по проєктній документації на 21 парковочне місце з дотриманням всіх норм, як і екологічних, і вимог ДБН стосовно влаштування екопарковки. На сьогоднішній день в межах робіт, проведений демонтаж зелених насаджень,
ці всі речі узгоджені із екологією і в межах проєктної документації, яка пройшла державну експертизу, більше зелені насадження зрізатися багаторічні не буде. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Дату розгляду справи вчителів Тернопільської школи мистецтв перенесли на 14 вересня. Сьогодні в окружному адмінсуді відбулось підготовче засідання. Позивачка Ірина Линько розповідає, що трьох колишніх вчителів позбавили звання старшого вчителя. Відповідальності за це ніхто не несе. Зараз ми знаходимося під Тернопільським окружним адміністративним судом. Підтримати вчителів прийшли інші вчителі, батьки та адвокат. Іншу сторону представляв працівник обласного управління освіти. Ірина Ленько та ще двоє вчителів колишньої Тернопільської школи мистецтв подали судовий позов на атестаційну комісію управління культури облдержадміністрації та школу мистецтв. Чим аргументувала атестаційна комісія третього рівня, чому нас позбавили? Провина не ваша, ви відповідаєте займаній посаді. Єдине, що управління культури не мало права атестувати, так як ви вчителі загальноосвітнього закладу, але не мистецького. Коли я запитую, в чому моя провина, ну, вашої провини немає. Я сьогодні прийшла підтримати вчителів, оскільки ми, звичайно ж, розуміємо, що їх позбавили цього звання старшого вчителя незаконно. Це було тільки показове покарання для тих вчителів, які відстоювали своє право навчати наших дітей в школі мистецтв. Представник управління освіти облдержадміністрації з'явився на судове засідання. Спілкуватися з журналістами відмовився. Ситуацію прокоментувала начальник управління Ольга Хома. Дані категорії має повноваження надавати тільки атестаційна комісія управління освіти і науки. Управління культури може надавати старшого викладача. Тобто це те, що стосується мистецьких дисциплін. Даних вчителів ніхто не понизив в даній категорії, але їх не підтвердило управління освіти. Поясню чому. Тому що дану категорію вчителі отримували в управлінні культури, яке на той час не мало ніяких прав надавати відповідні категорії. Ми не зняли, але не підтвердили. Ми зателефонували до головного спеціаліста обласного управління культури Василя Коваля. Він повідомив, що комісія третього рівня, яка тестувала вчителів, діяла законно, без жодного порушення. Чоловік зазначив, що мистецька складова школи була у їхньому підпорядкуванні, тому вони мали право проводити атестацію. Сторона школи мистецтв на судове засідання не з'явилася. Зараз невідомий статус закладу, тому не зрозуміло, хто правонаступник. Через це суддя не має кого зобов'язати виконати рішення суду. Засідання перенесли на 14 вересня. Представник відповідача один за можливості надати в судове засідання наступне відомості щодо ліквідації, реорганізації, ну, відповідно, довідку з реєстру, що станом на час слухання справ відбувається з тою школою мистецтв. Тоді 14 вересня 2018 року на 10 годин 30 хвилин. Судове засідання оголошується закритим. Ми звернулися до управління освіти міської ради, щоб дізнатися, хто є правонаступником школи мистецтв. Андрій Вівчар, який представляє юридичні інтереси міського управління освіти, повідомив, що відповідно до рішення міськради правонаступником є Тернопільський ліцей номер 1, спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети, який зараз в процесі реєстрації. Правонаступником школи мистецтв є Тернопільський ліцей номер 21, спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети Тернопільської міської ради Тернопільської області. Зараз відбувається процес створення даного закладу, процес реєстрації. Дії працівників обласного управління освіти та тодішнього директора школи мистецтв прокоментував правозахисник позивачів Ярослав Кметик. По даній справі, яка слухається зараз, ми вважаємо, що дії як управління освіти, так і директора школи мистецтв були такі, що суперечили нормам чинного законодавства, саме типове положення, яке є, тому що вони використали типове положення так, як вони собі забажали. Стверджувати, що звільнили незаконно, підстави для того є, будемо так вважати. Підстави для того є, а щоб сказати вже точно, треба мати рішення суду. Марта Жорваль, Андрій Прокопів. Новини.
20 осіб взяли участь у пікеті «Медведчук проти людей», який відбувся під стінами Тернопільської обласної прокуратури. Організував пікет член громадської організації Тернополя «Вільні люди» Василь Дякович. Також пікет відбувся о 15-й годині під Генеральною прокуратурою України у Києві, де знаходився член всеукраїнської організації «Вільні люди» Іван Ковалик з Тернополя. Він разом з іншими учасниками пікету вимагав прозвітувати про результати розслідування антиукраїнської діяльності Віктора Медведчука. Учасники пікету із фотографіями поета-дисидента Василя Стуса о 13-й годині зібралися під стінами Тернопільської обласної прокуратури. Як ми всі знаємо, його адвокатом на час судового процесу був відомий нам всім олігарх, тіньовий владар України Віктор Медведчук. Крім того, ви, напевно, всі знаєте, що проти нього в 2016 році один з судів українських зобов'язав Генеральну прокуратуру розпочати судовий процес над ним за сепаратизм, за державну зраду і фінансування власне тероризму. Так як проти комуністів це зробили, те саме малося і проти Медведчука з його вибором українським. І, власне, тому захід відбувається під прокуратурою. Головний захід, звичайно, буде не тут, а в Києві. Сьогодні там збирається велика кількість людей. Захід під Генпрокуратурою. Тернополянка Марія Козловська долучилася до пікету. Випадково побачила цю акцію, я її підтримую на всі 100%, що Стус загинув через те, що Медведчук так допомагав йому, коли був адвокатом. Також до пікету долучився Василь Боляшчук. Я сьогодні прийшов підтримати ту акцію за Василя Стуса, тому що це є патріот, це є український націоналіст, якого замордували під керівництвом Медведчука. І я прошу і буду особисто звертатися, і буду ходити на всі звернення, щоб відкрили кримінальну справу і довели до кінця, хто ж таки винуватий в тому. Пікет «Медведчук під арешт» тривав 30 хвилин. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Як повідомив нам телефоном член всеукраїнської організації «Вільні люди» Іван Ковалик, який був на пікеті у Києві, заяву щодо розслідування кримінальної справи проти Віктора Медведчука передали у Генеральну прокуратуру України. Відбулася акція в Києві, взяли участь близько 200 активістів патріотичних організацій. На акції були присутні депутати Верховної Ради України Левус Андрій, Висоцький Сергій, Ганна Гопко, які зранку у Верховній Раді розвернули банер «Медведчук під арешт» та «Стоп реванш» там з приставкою «Стус чекає». От. І ці народні депутати також прийшли на акцію, яку ми робимо під стінами Генеральної прокуратури. Також відбулася зустріч між депутатами та Генеральним прокурором України, де вимоги були передані. І ми розраховуємо, що буде прийняте рішення по даній справі до 22 листопада. Якщо рішення не буде прийнято, ми будемо продовжувати свої дії. Зазначив, у 2016 році керівник всеукраїнської організації «Вільні люди» Андрій Левус розпочав кампанію «Медведчук під арешт». Він передав заяву до Генеральної прокуратури України, Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ. Це понад 50 підписів народних депутатів, кілька тисяч підписів громадян, зібраних у 15 регіонах України за арешт Медведчука. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження, але про результати розслідування не повідомляють, каже Іван Ковалик. І на завершення про спорт. Національна жіноча збірна України з футболу перемогла збірну Угорщини у кваліфікаційному матчі Кубка світу 2019, який відбувся на Тернопільському стадіоні. Поєдинок завершили з рахунком 2-0. Зараз ви бачите, як на 27-й хвилині гол у ворота суперників забила Дарина Кравець. І на цих кадрах Дарина Апанащенко на 31-й хвилині подвоїла перевагу господарів поля. Найкраща емоція – це рахунок на табло, він позитивний. Закінчуючи відбірковий цикл
перемогою. Це завжди приємно і в стратегічному, і в емоційному плані. Що там розглядати всю гру, то перший тайм нам більш краще вдався, і забиті м'ячі, і контроль гри. Другий трошки був не такий результативний, більше емоційний, тому що треба було витримати стратегію, не пропустити якийсь шальний м'яч, щоб потім взагалі не було важко. Тому трошки різні по емоційній складової два тайми. Але підсумкова ситуація на користь національної збірної України. Це приємно. Це був останній матч вдома при наших трибунах. Хотілося порадувати глядачів, які прийшли сьогодні. Їх прийшло дуже багато. Це, напевно, це рекорд. Я так в грі чула, що 6 тисяч. Ну, гра складалась так. Перший тайм, поки були сили, ми забили 2 голи, а другий тайм вже трошки підсіли. У нас 4 дні була назад гра з шведами, а в Угорщині гри не було, тому в них трошки побільше сил було. Вони перешали. Такими подіями був насичений вівторок, 4 вересня. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість моя колега Соломія Струс. А я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.